Слава Україні та слава героям України! Ви на каналі Bigos.info. Мене звати Анастасія Усенко і сьогодні я до вас з хорошими новинами. Вранці Державне бюро розслідувань прийшло з обшуком на усі львівські адреси родини Тараса Козака. Якщо ви раптом забули, хто це, то це той самий нардеп-утікач, підозрюваний у державній зраді та близький соратник Віктора Медведчука. Кілька тижнів тому ми показали усі ці адреси і попередньо перевірили, чи досі вони належать членам родини Тараса Козака. І їх справді багато. На маму, брата, інших членів родини нардепа, який нині переховується від українського правосуддя у Москві, записано просто безліч маєтків, квартир та інших бізнес-об'єктів. Якщо ви ще не бачили цей матеріал, то обов'язково подивіться, лінк буде ось тут. Ці активи, на мою скромну думку, і враховуючи той факт, що Козак доклався до пропаганди руського міра в Україні та по факту до війни, тепер повинні послужити державі та українцям. Ну і хороший дзвіночок. Сюди вже приїхали українські правоохоронці з дуже правильною глобальною метою. У майбутньому передати незаконно набуті об'єкти державному підприємству, яке займається арештованим майном. Так, забігаю трішки наперед. Де, як і головне, чому ДБР завітали до Козаків, дивіться далі. Це село Сокільники на Львівщині, і це будинок, який належить Тарасу Козаку вже 10 років. Тут прописаний і його брат Богдан. Тож першою адресою, куди завітали сьогодні правоохоронці, був саме цей будинок. Сьогодні слідчих Державного бюро розслідувань пропускала сюди мама Тараса Козака, вона їм відчиняла двері, і наразі вони там близько 1,5 години вже перебувають там всередині. За нашою інформацією, обшуки проводяться у рамках кримінальних проваджень про зловживання владою та службовим становищем, а також про порушення правил використання надр. Йдеться про незаконний видобуток піску на 2 кар'єрах Львівщини – у Городоцькому та у Яворівському районах. Видобутком піску займалася компанія «Керамбуд», кінцевими бенефіціарами якої є рідний брат Медведчука Сергій та рідний брат Тараса Козака Богдан. Спробую максимально просто. «Керамбуд» отримало спецдозвіл на користування надрами ще у 2004 році з порушенням процедури без аукціону. За кілька років цей спецдозвіл у судовому порядку визнали недійсним. Однак підприємство продовжувало працювати, а під час перевірки екологічної інспекції показувало ухвалу про нібито скасування тієї постанови суду. Слідство з'ясувало, що такої ухвали фізично не існувало. У реєстрі вона відсутня, більш того, її нібито виніс суддя Вищого антикорупційного суду Микола Сірош, який перебуває у розшуку у кримінальному провадженні антикорупційного бюро. Так, я знаю, про що ви подумали. В країні війна, а тут підставою служить якийсь незаконний видобуток піску. Але спокійно. Важливо, щоб а. це все було по закону, і б. це мало правильний кінцевий результат. Так ось, б, як на мене, воно найважливіше. Бо за нашою інформацією, у фабулу провадження правоохоронці вписали можливу майбутню передачу незаконно здобутого майна Козака Медведчука «Арма». Це агентство з розшуку та менеджменту активів, а також вказали, що відпрацьовують причетність вищезгаданих осіб до фінансування збройної агресії Росії проти України. Інша справа, правда? Ну от. Плюс ще одним важливим моментом є той факт, що ця історія може добряче вдарити по Медведчуку. Бо за даними правоохоронців, його брат Сергій фігура не самостійна, а людина, на яку вішали бізнес, бо основний Медведчук, як нардеп, за законом бізнесом займатися не міг. Обшуки проводилися не лише за місцями проживання Козака та Медведчука, а й у причетних до оборудки осіб. За інформацією правоохоронців, це директор та головний бухгалтер «Керамбуду». Завітати правоохоронці мали і в квартиру, яка належить Наталії Лавренюк, це цивільна дружина Тараса Козака. Так, та сама, яка є власницею дорожезної квартири у центрі Москви, у якій нині схожа пара зараз і знаходиться. Загалом правоохоронці мали відвідати сьогодні близько 20 об'єктів на Львівщині. Підтвердження про сьогоднішні обшуки ми отримали не лише у будинку на Сокільниках, а й в котеджі на вулиці Черемшини. Ось цьому. Візит слідчих підтвердив місцевий охоронець.
Про всяк випадок ми отримали ще 2 підтвердження масових обшуків. Спочатку ось тут, це відпочинковий комплекс Наварія Нова. Компанією, якій належить цей комплекс, володіє матір та вже згаданий брат Тараса Козака. Візит ДБРівців підтвердив охоронець. А потім ось тут, в будинку у Пустомитах. Ну, як будинку? Цілому маєтку. Візит правоохоронців підтвердив сусід. Тож, думаю, що відпрацювали увесь список квартир, маєтків та бізнес-об'єктів. І дуже сподіваюся, що відпрацювали недаремно. Що ми зараз знаємо про героїв нашої історії? Тарас Козак найімовірніше перебуває у Москві. Він втік з України ще давно, коли РНБО запровадило проти нього перші санкції. Місцезнаходження брата Козака Богдана нині невідоме. Медведчук в СБУ. Ну, тобто, Медведчук затриманий СБУ. Давайте ще раз глянемо на це фото, бо воно прекрасне. Брат Медведчука Сергій не в Україні. За даними правоохоронців, він вилетів до Польщі ще в січні. Ну і зафіналюючи цю історію, хочу нагадати, хто такий Тарас Козак загалом і особисто для Віктора Медведчука. Ну, бо це важливо не забувати. Козак був не просто однопартійцем чи товаришем кума Путіна. Козак багато років був правою рукою і гаманцем Медведчука. Гаманцем, у який дуже зручно було складати гроші спільного з росіянами бізнесу. Медведчук особисто відправляв Козака до Москви вирішувати важливі питання. Ми чули це неодноразово на тих самих плівках з їх прослушки. Його фамілія, кстати, теж Козак. Он там депутат у нас, із моєї бригади. Козак жив у медведчуківських хоромах у Києві. Їхні брати і родини давно пов'язані між собою бізнесом. Роками ці двоє і їхні родини, заручившись підтримкою російських партнерів, викачували з України гроші і скуповували дорогу нерухомість. Не виключено, що скуповували дорогу нерухомість вони не лише за українські гривні, а й за російські рублі, які їм платили за те, аби в Україні буйним цвітом квітли проросійські спільноти. Агентура завдання провалила, вірогідно думаючи лише про свої активи і маєтки. Тож дуже сподіваюся, що українські правоохоронці доведуть справу до кінця, і майно колаборантів буде націоналізоване. Ну, бо це принципово зараз. Все буде Україна. До зустрічі!